Сенсація тільки для вас. Хочу звільнити грядку, тому що тут дуже багато такого отакого всередині. Мені її треба перекопати. Тому я продаю хости. У мене є три різних сорта. Все сортові. І там якісь є ще без назви. Дивіться, по 150 гривень ось такі. Це Fine Line, Зміїне око, тут взагалі такі шикарні. Ось бачите, скільки всякого такого росте тут. Треба все просто перекопати. Дивіться, які шикарні кущі по 150 гривень і білої трошки там по 150 можна продати. І оце якісь безізвісні теж. А то, напевно, оранж і голубенька. Тому, хто бажає, по 150 гривень, любий кущик, налітай, розбирай, пишіть. А ще ось якась теж, я не знаю, що це. Вони всі сортові, ну чи вони відповідають, ось дивіться, кажете, біла Fine Line зеленіє, да, зеленіє, тут ось ближче до сонця, вона позеленіла швидше, а тут ось ще трошки біленька. Але вона дуже гарна, коли тільки з весни, тільки прокидається і виходить із землі, тому теж повинна бути у кожного на грядочці. Пишіть, хто хоче. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, чи різноманітні квіти є на опт і поштучно, пишіть мені.